Командувач сухопутних військ ЗСУ генерал Сирський відвідав позиції українських захисників на Бахмутському напрямку і подякував воїнам за успішне виконання бойових завдань. Своїми діями ви ввели у ступор всю російську армію, наголосив під час зустрічі Сирський. Слава Україні! Героям слава! Вільна! Вільна! Шановні побратими, шановні товариші, шановні бойові друзі, шановні герої, тому що ви герої, ви сьогодні створили новітню історію, чергова сторінка нашої війни, і вона розпочалася, ця сторінка, буквально 3 дні тому, коли ви перейшли до наступу. Ви своїми діями вели в ступор всю російську армію, тому що росіяни не знають, де наступ, де наш генеральний наступ, що відбувається під Бахмутом, який вони вже вважали своїми і розказували, що він вже оточений, залишилось там 100 метрів, да, щоб його остаточно взяти і поставити свої прапори. Зараз ситуація абсолютно інша. Незважаючи на те, що Вагнер весь заліз в цей Бахмут, як криси, да, в цю мишоловку, ми з вами з півночі, з півдня продовжуємо наступальні дії. Ви спільно з іншими бригадами рухайтесь вперед, ви здобуваєте перемогу, ви наближаєте час нашої загальної перемоги, і ви даєте можливість підготуватися нашим тим військовим частинам, які будуть брати участь в наступальній операції. Тому я вам дуже вдячний, я вам передаю вітання від керівництва держави, керівництва Збройних сил України, Хортиці. Дякую за вашу роботу, за ваші результати, за знищення ворога підступного, який вторгся на нашу землю. І хочу ще раз вам побажати, щоб після виконання бойових завдань ви поверталися до своїх підрозділів живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!